у продажі. Трьохлітровий турбодизель 2010 року, 290 пробігу. З робочої пневмою, з перебраною ходовкою, десятку тільки валом, тільки в ходовку. Гарний кузов, гарний стан, є підкраси без питань. 10-й рік. По комплектації. Шоколадна шкіра, дуже по-багатому виглядає, як і кузов. Пам'ять сидінь, дерево, автосвіт, автодощ, регулювання пневми, три режими, електроручник, телевізор, задня камера, двохзонний клімат, підігріви спереду, підігріви ззаду. Гарний візуальний стан, гарний технічний стан. Що по вихлопу, все гарно. Звичайний багажник. Що вам ще для щастя треба? Просто приїжджайте, забирайте цей автомобіль. Автомобіль. 18500. Автомобіль. Пиріжечик, який вже на вас чекає. Бистрий огляд, швидкий огляд. Понаружи. Пройдемося. Послухайте, як він звучить. Ксенон, леди. Поворотне світло. Місто Павлоград, 18500. Треба брати. Можна ще на ньому викатувати і викатувати. Дивіться, яка висота у нього.